Добкін продовжує ходити по судах. Він під домашнім арештом. Його підозрюють у закликах до сепаратизму. Сьогодні Добкін та його адвокати намагалися оскаржити такий запобіжний захід. Що урадили, знає Галина Сергеєва. До апеляційного суду Києва Михайло Добкін прийшов заздалегідь в доброму гуморі та з цілою групою підтримки. Він переконаний, засідання має розрішитися на його користь. Нам на самом деле очень легко строить защиту, потому что на самом деле не было события, в котором меня обвиняют. Мы ждем от заседания, что судьи наконец-то начнут использовать нормы КПК. Они целесообразность, желание прокурора. За цими дверима триває засідання у справі Михайла Добкіна. Захисники колишнього очільника Харківщини вимагають скасувати його домашній арешт. Як чоловік, він не може також бачитися зі своєю дружиною. Не бачити всіх своїх рідних. Його повністю порушено, його законного права на пересування. Нагадаю, Добкіна затримали ще 10 березня. Його звинуватили у закликах до сепаратизму та порушення територіальної цілісності України. Сам Добкін вважає ці заходи щодо себе неправомірними і вважає себе політичною жертвою. Свобода передвиження по країні мені потрібна тільки для того, щоб я мог максимально відповідально і тщательно підготуватися до предстоящей президентської збирательної кампанії. Тим часом Генеральна прокуратура не вважає Добкіна політиком, а тим більше кандидатом в президенти. Оскільки він ще не зареєструвався як кандидат президента, то ми вважаємо, що ще немає підстав для цього, щоб надати йому можливість займатися цією діяльністю. Представник державного обвинувачення наполягає, Добкін має залишатися під домашнім арештом тут, в Києві, в своїй київській квартирі. Адже в нього вдома, на Харківщині, серед людей дуже сильні, мовляв, сепаратистські настрої. І Добкін лише сприятиме розколу країни. Загрози, прояви сепаратизму взагалі впливають на стан громадської думки там, в кожному регіоні. А особливо це Харківська область, Донецька область, де настрої щодо Росії дуже, я сказав би так, активні. Врешті апеляційний суд вирішує домашній арешт на 2 місяці для Добкіна лишити в силі. Застосовано запобіжний захід у вигляді домашнього арешту в певний період доби. З зали суду Добкін йде обурений і обіцяє незабаром наступного ж тижня подати документи для участі у виборах президента. Галина Сергієва, Олексій Синельников, програма «Вікна», СТБ.